Хочу розказати, як живе людина, яка залишилась в своїй хаті в окупації. У мене була знайома в Донецьку, зараз немає зв'язку з нею. Вона мала кілька обмінних пунктів, міняла долари на фунти. Була досить заможна жінка, мала двоповерховий будиночок в багатому районі. Дочка в неї була. І перед самим вторгненням росіян в 2014 році дочка вийшла заміж і народила дитинку. А хлопець, зять, пішов воювати за ДНР. І вона, звісно, хотіла виїжджати з Донецька, бо багачів грабували. А дочка каже, я не поїду, бо мій чоловік тут. І вона мусила залишитись з дітьми. А тоді зайшли чеченці. Ну і що вони робили? Вони одразу грабували. І хотіли її розстріляти, щоб вибрати те, що в неї в обміннику є. І якийсь чеченський офіцер, вона жіночка так років 40, досить симпатична, доглянута. І він за неї заступився і відвіз її додому. Вона розказувала, що будинок двоповерховий, досить заможний, все було. Але коли прийшли ДНРівці, вони майже всі з будинку винесли. Заходять, нікого не питають, що сподобалось, забирали і виносили. А що ти скажеш, людина зі зброї зайшла. І каже, майже все вже повиносили з будинку. І він відвіз її додому, подивився, як вона живе, і залишився у неї жити. Не просто у неї, а з нею. І коли вона почала чинити спротив, він її так побив, що вона була вся синя. Він її виходив і сказав, будеш жити зі мною. А якщо захочеш виїхати, втекти, я вб'ю твою сім'ю. Дочку, зятя і онучку. Ілі онука, не знаю точно, хто там був. А вона людина в церкву ходила, Богу вірує. Вона не хоче отак от жити в блуді. Вона стала як воєннопленна. І вона стала жити з тим чоловіком. Тому що якщо вона чинить спротив, він її б'є. А якщо вона піде, то він вб'є її сім'ю. І вона от мені дзвонила, розказувала, як вона живе. Я не могла нічим їй допомогти. Я казала, я буду тільки молитися, я не знаю, чим тобі зарадити. І десь піврочку вона мені дзвонила, коли її вдома не було, просто щоб з ким поговорити. Бо всі ж її зневажали, вона живе з окупантом. І вона а тоді, мабуть, він забрав у неї телефон. Більше не було зв'язку. Отак людина живе в своїй хаті в окупації.